У Черкасах невідомі потрощили паркан на будівництві меморіального комплексу воїнам АТО. Його в місті, нагадаю, зводять на площі Слави. Графічний проєкт меморіалу розробила донька загиблого добровольця батальйону «Донбас» Володимира Ложешнікова – Дарина. Ще 22 серпня торік Департамент архітектури та містобудування Черкаської міської ради уклав угоду на будівництво меморіального комплексу пам'яті учасників АТО в Черкасах. Роботи оцінили в понад 2,5 мільйони гривень. Підрядник мав звести меморіал ще до кінця минулого року, утім у грудні з ним було укладено додаткову угоду. Термін змістили на 30 червня вже цього року.